Це програма «Політика.UA» в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Мої вітання. Її з нашої студії економічний експерт Олексій Дорошенко. Пане Олексій, вітаю. Доброго ранку. Незабаром в Україні з'явиться новий трудовий кодекс. Вже анонсують народні депутати, його розробляють наразі у парламенті. Він має замінити багато положень кодексів законів про працю. Наразі відомо, що новий документ, він, зокрема, жорсткіше регулюватиме стосунки роботодавця і працівника, а також конфлікти на підприємствах. Пане Олексію, взагалі, як ви оцінюєте запропоновані зміни і наміри змінити трудове законодавство? Ці зміни на часі, оскільки коли ми з вами говоримо про трудовий кодекс, то розуміємо, що цей кодекс був розроблений та запроваджений, по ньому живемо вже 28 років. Це не означає, що якщо воно було соціалістичним, його необхідно змінювати. Я якраз категоричний противник того, що якщо це було за часів РСР, це в будь-якому випадку необхідно скасовувати. Оскільки якщо ти скасовуєш одне, то необхідно розуміти, чим ти будеш заповнювати порожнє місце. Коли ми з вами говоримо про трудовий кодекс, то розуміємо, що час пройшов, а якраз у трудових відносинах офіційних нічого не змінилося. Ми ж з вами розуміємо, що є неофіційні трудові відносини, а є офіційні. І чим більше вони різняться, тим важче запросити підприємців відкривати робочі місця. Коли ми з вами говоримо про іноземців, я досить часто бачу, що коли це іноземне підприємство, то працівники можуть виходити там на мітинги, протестувати проти запровадження будь-яких норм. Не так давно ми навіть компанію Glovo спостерігали, яка стала жорсткіше умови для якраз своїх водіїв, велосипедистів там і інших транспорт. Вони вийшли на мітинг. Але я такого не спостерігав у будь-якій українській компанії, тому що там знають, що якщо ти будеш протестувати, тебе просто звільнять. І тому ми бачимо велику різницю між практикою та між трудовим кодексом, тобто теорією, і таким чином необхідно їх зближувати. Вже багато років ми повинні все ж таки йти на зустріч роботодавцям, оскільки якраз вони створюють робочі місця. Ми бачимо, що декілька мільйонів українців виїхали за кордон, багато з них працює взагалі за будь-яким офіційним законодавством Європи. Досить часто це можна назвати рабські умови праці. Люди йдуть на це, оскільки вони розуміють, що вони зароблять більше. Так от, незважаючи на те, що декілька мільйонів українців вже виїхали за кордон, перегляньте, будь ласка, дані статистики щодо безробіття. Кожного року ми бачимо, безробіття знижується лише на 3-4%. Тобто це десь 30-40 тисяч людей виходять з біржі праці. А це означає, що фактично ми маємо шалену безробіття. Якщо б ці мільйони не виїхали, то ми б мали взагалі, можливо, 20-30% безробітних українців. А це означає, що якраз у відносинах між роботодавцем та працівником щось також не працює. І окремі теми – це інвестиції, незахищеність, але є, наприклад, за опитуванням, інститут Бендукідзе проводив десь півтора роки тому опитування, одне з найголовніших питань, яке заважало українським та іноземним підприємцям вкладувати гроші в український бізнес, це якраз трудові відносини. Тому необхідно зробити їх трошки жорсткіше в сторону роботодавців. Пане Олексію, давайте з вами прямо пройдемося по цим новаціям. Зокрема, пропонують дозволити звільнення людини, да, особи, в період лікарняного або у відпустці. Крім того, пропонують дозволити звільнення жінок, які у декретній відпустці. Як ви оцінюєте, наскільки це взагалі справедливо чи ні? Галина Третьякова, голова комітету профільного з питань соціальної політики, вона заявляла, що головне захистити сам стан материнства, не скільки там жінка у декреті, а саме материнство. Наскільки ви вважаєте це правильним? Перше, це звільнення під час лікарняного. З одного боку, нам це вважається недоцільно. З іншого боку, ми з вами бачимо, як держава втрачає управління, державне управління. Через що це відбувається? Ви пробували звільнити будь-якого прокурора, суддю, наприклад, або співробітника МВС. Вони всі йдуть на лікарняні. Я не говорю вже, наприклад, про держслужбу. А ми розуміємо, що на сьогодні держава – це найбільший роботодавець в нашій країні. Якщо держава не може звільнити людину, яка
спочатку не виконує те, що їй потрібно, потім вона хворіє і може, знаєте, вийти на один день, потім знову захворіти. Це можливо? Так, це можливо. І тоді ми бачимо, що ми можемо платити за один місяць 15-20 тисяч гривень, людина півроку хворіє, ми платимо 180 тисяч, і по факту людина потім, якщо ти будеш звільняти, вона оскаржує в суді. Проблема, оскільки вони звільняють людей, які не пройшли перетестацію, які порушили фактично по відношенню до нас правила, законодавство. Тому на сьогоднішній день, на жаль, це єдиний крок, щоб ми з вами побачили дійсно те, що держава встановить будь-менш правила якраз у своїй галузі. Оскільки ми не можемо тут розділити те, що ми з вами вважаємо приватним сектором та державним сектором. Оскільки якщо це буде прийнято лише до державного сектору, це буде оскаржено в Конституційному суді. Якщо ми говоримо про приватний сектор, вибачте, ми знаємо, що це можливо. На жаль, ми, якщо нам зателефонують і скажуть, що ви сьогодні звільнені, то частіше за все ви нічого не можете зробити. І це є реалія життя. І тому якраз стосовно приватного сектору ми до цього звикли. Стосовно державного, ні, тут існують свої правила. Тому на сьогоднішній день, знаєте, будуть вони урівнюватися. Що стосується звільнених жінок, які у декретній відпустці. Ми маємо одне з найкращих законодавств стосовно захисту як матерів, так і батьків, які на декретному, оскільки у Європі, в більшості країн, а тут якраз необхідно підкреслити, що в різних країнах Європи діють свої власне законодавства, свої правила стосовно цього, в більшості своїй людина не може бути більше, ніж півроку, якраз, скажімо так, в оплаченій відпустці або взагалі на декретному. Тому або ти звільняєшся, або фактично ти виходиш на роботу. Іноді буває, що це місяць тобі дається, і ти повинен вирішити, що тобі робити. Тому я впевнений, що якраз в цьому питанні нам необхідно добре вивчити європейську практику, тому що ми іноді бачимо, що є законодавство, але ми зовсім не бачимо, а до чого це призвело. Тому що іноді я зараз бачу, що фракція «Слуга народу» говорить про те, що це зроблено в деяких країнах Європи. Так, це зроблено. Але давайте побачимо, до чого це призвело. До досить негативних наслідків. Чи повинні ми йти цим шляхом? Ні. Ми повинні брати найкращі випадки, найкращі якраз приклади. Тому давайте вивчимо, як це працює, наприклад, у Німеччині, у Франції, у Великій Британії, у країнах Прибалтики. І саме до чого це призвело. І візьмемо найкращий досвід з цього. Тому я на сьогодні не готовий сказати, знаєте, єдиний крок, який нам необхідно робити, оскільки коли ти робиш крок, ти повинен бути впевнений саме в його правильності. Я в цьому не впевнений. Там навіть розглядається такий момент з приводу жінок у декреті. Якщо жінка потім виходить з декрету, її держава має забезпечити там місце на новій роботі або через центр зайнятості, але це один з варіантів. Пане Олексію, а доля профспілок у цій всій системі? Взагалі профспілки, наскільки вони зараз, які гарантії вони надають людині? Профспілки ми бачили багато років лише слабкішали. Якщо ми візьмемо з вами окремі країни Європи, то ми побачимо, що там суттєва роль саме профспілок. Німеччина. Там, вибачте, не одне рішення на підприємстві не може бути прийнято без профспілок. Але це не те, що держава просто дала їм таку можливість, і вони потім керують людину, яка просто змогла потрапити на це місце. Ні. Тоді потрапляють найкраще на голову профспілок. Потім вони відстоюють права, і таким чином вони фактично впливають на рішення. Ми бачимо, що це впливає на вартість активів у Німеччині, оскільки коли ми будемо з вами порівнювати досить однакові компанії у Німеччині та Сполучених Штатів, то побачимо, що якраз у Німеччині компанії недооцінені на 30-40%. Якраз всі говорять про те, що це через суттєвий вплив німецьких профспілок. Але чи хочуть німці послабляти вплив профспілок? Ні. Тому що коли вони впливають на ці рішення, фактично всі речі, доход, вони розподіляються більш-менш рівномірно. Наприклад, між там 30% населення. А коли ми говоримо про Сполучені Штати, там якраз те, що компанія отримує, розподіляється між 1-2% людей. Тому роль профспілки – це добре, але це не означає, що це повинно бути, знаєте, спущено зверху. Ні. Це повинно якраз те, що профспілки повинні створити, зацікавлювати людей. Я іноді чую про непогані приклади, коли люди дійсно об'єднують, але в більшості своїх
сьогодні профспілка – це лише захист своїх приватних інтересів маленької групи, яка просто керує, рулить якимись там там активами, які є, наприклад, там стосовно відпочинку. І цього їм вистачає, і вони вважають, що якраз через це вони їх необхідно слухати. Але вибачте, ви захищаєте не весь колектив, ви захищаєте іноді просто свої приватні інтереси через профспілку. Дедалі частіше люди просто виходять з профспілок. Я вже платив профспілкові, мені здається, в 91-му році останній раз, і на цьому все закінчилося. Бачите, тому потрібно удосконалювати, це очевидно. Трудові мігранти. Не можна про них не сказати, адже люди масово виїжджають, і точна цифра невідома, може перепис населення цьому допоможе. Однак у Верховній Раді вже є законопроект, який хоче посилити їхній захист за кордоном. Зокрема, там планується, якщо не помиляюся, заборонити цим посередницьким організаціям брати гроші з людей, які планують працювати за кордоном, аби іноземні компанії самі платили за людей, які планують виїхати. Що можна сказати, якщо знов хочуть щось обмежити? Якщо людина в будь-якому випадку... Так, я розумію, оскільки ми бачили багато років, що якраз компанії, які займалися посередництвом у працевлаштуванні українців за кордоном, вони були позбавлені права робити це. Якраз це, можливо, остання галузь, яка слідкувалась досить суттєво. Можу сказати, що за будь-якими об'ями в інтернеті та в паперовому вигляді слідкували всі державні органи безпеки, правоохоронні. І якщо ти давав таку об'яву, то до тебе одразу приїжджали. І це було навіть 2-3-4 роки тому. Пане Олексій, однак чимало випадків, коли такі посередницькі компанії брали гроші, обіцяли влаштувати. Людина приїжджала за кордон, і кращий вихід, який тільки міг бути, що вона залишиться зі своїм паспортом. Ну, її попросту обдурювали. Тобто це були якісь шахрайські компанії. І я розумію, що саме для цього цей документ, який зареєстрований у Верховній Раді, він хоче це і унеможливити, аби людина не подалася на вудочку до таких горе-роботодавців. А якщо мене обдурює Верховна Рада, то мені що, розпускати Верховну Раду потрібно? Якщо мені... Ви маєте право. Мене, наприклад, держава обдурює, мені що, державу розпускати? В такому випадку можна сказати, що це дійсно погане, можливо, погане, але скільки відсотків цього? Хтось може мені сказати статистику? Якщо така практика є у всьому цивілізованому світі, чому ми повинні забороняти? Ми тоді повинні якраз, знаєте, з наслідками боротися. Якщо ти це робив недобросовісно, тобто ти взяв гроші, не зробив, то в будь-якому випадку необхідно кримінальну справу відкривати та саджати таку людину. Тому що вона не буде, знаєте, брати гроші один-два рази і після того зникати. Ні, такі, якщо люди починають, то вони роблять це якраз на потоці. Тому в такому випадку ми говоримо про те, що в нас повинна бути права держави, яка захищає громадянина. І це якраз справа правоохоронних органів, а не просто забороняти. Но якщо мільйони людей їздять, я от не так давно їхав знов на Закарпаття, половина потяга взагалі туди йдуть лише люди, які їдуть працювати. Причому вони їдуть працювати в Угорщину. Вони говорять, що це, можливо, одна з найгірших країн у Європі, де можна знайти роботу, але вони там отримують лише 15 тисяч гривень. Це запитання, наскільки ви їдете? Є 90 днів термін, який ми можемо робити без, там, перебувати без візи. Ми їдемо на 90 днів заробити там 45 тисяч гривень, якщо виплатять. І після того виїжджати, тому що ми вдома заробимо не 45 за цей час, а лише 18, тому що 6 тисяч – це максимум, що можемо отримати на своїй роботі. Тому в даному випадку є, до речі, ще одна річ, на яку мало хто звернув увагу. Якщо ми починали цей рік з доларом 28, на сьогоднішній день він вже 24. А це означає, що людина, яка працювала за кордоном, вона по факту зараз в гривні отримує значно менше. І це якраз також буде впливати на те, що частина людей не буде від'їжджати за кордон. Але це якраз ринкові механізми, які впливають на це. І тому нам необхідно, знаєте, робити те, щоб люди не виїжджали саме свідомо, тому що вони тут зможуть заробляти, але не просто їм вставляти рогатки, від'їжджайте, тому що значна кількість людей, з якими я спілкуюся, які їдуть працювати за кордон, вони просто їдуть в нікуди. Переважно вони просто їдуть на місці, щось шукають, і потім вони знають, чи виплатять, чи не виплатять, чи будуть вони робити офіційно, чи ні. Тому в такому випадку держава просто повинна створювати окремі
орган, який якраз буде юридично допомагати українським трудовим мігрантам у Європі. Тому що як єдина річ, я багато опитував людей, які працюють за кордоном, що вам потрібно. Потрібно перш за все правова допомога при першому або другому працевлаштуванні. Потім люди більш-менш адаптуються там за кордоном, тому що в Польщі або Німеччина правила більш-менш єдині. Тому якщо ти вже зрозумів, як це відбувається, потім ти будеш розуміти. Тому немає необхідності забороняти, є необхідність допомагати. Яким чином? Через ці правові юридичні центри такі установи? Це не спричинить ще одні корупційні ризики? Ні, адже ми не можемо зупинити вже відтік людей. Ну, якщо людина якщо хоче. Ми не можемо, то ми повинні просто посилювати державу через від'їзд цих людей. Тому що якщо ти не можеш дійсно дати їм якраз можливість працювати тут, то захищай їх за кордоном. Ми ж бачимо, що Німеччина або навіть Китай захищає своїх громадян за кордоном. Ми бачимо, що багато країн спирається на своїх мігрантів, які там вже, вибачте, живуть роками, тому що вони знають, що вони отримали можливість голосувати за кордоном, і тому вони суттєво впливають на місцеву політику. Я вже бачив приклади, коли мер американського міста приїжджає в Україну, і йому говорять, ви знаєте, скільки в вашому місті живе людей, які приїхали лише з нашого міста. От в даному випадку я говорю про містечко Бровари, 100 тисяч броварів. Скільки людей переїхало якраз в місто побратим? Біля 4 тисяч. Не всі ще отримали якраз право на голосування, але якщо б ви бачили обличчя американського мера, який зрозумів, яке впливова українська громада, то на наступних виборах вони будуть орієнтуватись. І тому в такому випадку держава Україна не повинна їх кидати просто один на один, тому що потім вони нічим не зможуть тобі допомогти. Якщо ти будеш допомагати їм, то вони потім будуть впливати як українська вже діаспора на американські справи, на канадські справи. Тому якраз трудовий кодекс до них вже не буде відноситися, але українська права допомога так буде відноситися. Пане Олексію, на завершення. Хочеться ще поговорити про тему, яка минулого тижня заполонила увесь інформаційний простір. Ви вже здогадуєтесь, про що я кажу? Про землю. Це відкритий ринок землі. Верховна Рада вже проголосувала, як ми знаємо. Ви як експерт, як економіст, як ви оцінюєте? Адже у нас країна розділилася на два табори. Одні стверджують, що прийняття і впровадження відкритого ринку земель на часі. Інший табор дуже бурхливо, ми бачимо наслідки, це пікети, це акції протесту. Вони кажуть, що це кінець взагалі українському народу і Україні, адже ми продаємо останнє, що в нас є, це земля. Тих, хто хоче відкрити ринок землі, їх невелика купка. Можу сказати, що це є такий, знаєте, табор, але він невеликий. Що стосується великого табору, то не можна сказати, що він досить однорідний, оскільки є люди, які проти того, щоб взагалі відкривався ринок землі. Я відношуся до великого табору, який говорить про те, що ринок землі необхідно відкривати, але поступово. І крім того, ми на перші 5 або, можливо, більше років точно не повинні допускати в будь-якому випадку іноземців. Тому, якщо ми говоримо про законопроект, який був прийнятий, то мені точно не зрозуміло, чому ми спочатку говоримо про те, що іноземців не буде можливість отримати українську землю. Потім вносять законопроект, який голосується, де це прописано, що іноземці можуть купувати все, що завгодно. Документ ухвалений в першому читанні, до другого читання, можливо, його доопрацюють все-таки на користь. А для чого тоді потім якраз нас, знаєте, благати про те, що це все нормально, ми виправимо, якщо ти одразу робиш неправильно. Знаєте, у мене от завжди, коли я це побачив, у мене от одна думка просто не проходить. От пройде рік-два, щось в країні не вдасться. Виходить Володимир Зеленський до нас і говорить, ви знаєте, я йшов на президента, тому що в мене були добрі наміри. Мені не вдалося це зробити через те, що в мене був великий опір. Тому я просто складаю повноваження і уходжу. В даному випадку, а ринок землі відкритий для всіх. Землі вже українських компаній вже практично немає. І що ми робимо? От вибачте, але такий сценарій можливий? Так, він можливий. І там в такому випадку політична відповідальність, так вона буде. Але до кого ми зможемо її адресувати? Тому я ніколи не прив'язуюсь до конкретної особи. Чи добра вона, чи погана. Я ніколи не вірю людині, яка говорить про те, що в будь-якому випадку я це зроблю. Якщо немає ніяких перепон на те, щоб зупинити на якомусь кроці процес, який є негативним. Тому, якщо говорить зараз, все буде добре, але поки що, вибачте, так, як є, то я одразу зрозумію, що це якраз може бути черговий обман. Ми це бачили в 91-му році, коли я також отримав сертифікати. Де вони? Не буду говорити, де.
Тому в такому випадку, коли ми говоримо з вами про землю, давайте з вами дійсно зробимо експеримент на декількох регіонів, можливо. А до цього проведемо референдум. Володимир Зеленський говорив про те, що давайте проводити референдум з кожного важливого питання в нашій країні. Добре. Ну, наразі що... референдуми ще так трохи, мені здається, небезпечно проводити, адже у нас є територія Донбасу, які дуже хочуть референдум. Це не з причин цього. Ну, у нас є референдум, чому ми не можемо провести? Зараз найважливіше питання є питання землі. Там законопроект вже розглядається. Чому спочатку цей інструмент розглядався Офісом Президента, на сьогоднішній день він чомусь вже не розглядається. Тому ми повинні відкривати поступово ринок землі. Єдина умова, чому зараз дійсно ми повинні обмежувати, скільки ви або я, або ті, хто нас дивляться, зможуть купити землі. Ну, переважно там сотку, дві, п'ять. А люди, які мають можливість отримати кредити за кордоном, можуть отримати 100-300 мільйонів доларів по 2-3, ну 4% річних на 10-20 років. Ми з вами зможемо конкурувати з ними? Ні. Тому, якщо ми говоримо з вами про те, що відкриття ринку землі зробить українську землю трошки дорожче, супер, добре, але я привожу приклад Литви, там також відкрили ринок землі, я просто родом з Вільнюсу, тому все, що відбувається там, я одразу знаю день в день. А там відкрили ринок землі, супер, але чи можуть її купити литовці? Ні. Вона за дорога, вони виїжджають за кордон, 30% населення вже виїхали, і, вибачте, ніхто не повертається назад. І тому ми можемо отримати таке ж саме, що вона буде коштувати дорого, але недоступна для якраз громадян України. Чи нас це влаштує? Впевнений, що ні. Тому коли ми з вами говоримо про те, що це добре, давайте розуміти, для кого це добре. Як ще в радянському анекдоті, ми будемо жити при комунізмі, перелік тих, хто буде жити при комунізмі, додається. Пане Олексій, дуже дякую за розмову. Все ж таки сподіваємося на кращі зміни. Так. Економічний експерт Олексій Дорошенко був гостем нашої студії. Дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей.